Сьогодні зранку румунські фермери заблокували пункт пропуску Халмео-Дякове. Він став третім перекритим КПП на українсько-румунському кордоні. І це попри угоду румунського уряду з фермерами про послаблення і зняття блокади. Протестувальників не влаштовують високі ціни на пальне. Через це черга вантажівок збільшується із українського боку, і з румунського. Наша Ольга Лучик бачила ситуацію по обидва боки кордону. Її ексклюзивний матеріал далі. Ми зараз перебуваємо на міжнародному пункті пропуску «Порубне». Тут в електронній черзі на виїзд з України очікують 1500 ваговозів. Для порівняння, ще пару днів тому ця кількість була вдвічі меншою. Кордон без перешкод можуть перетнути легковики та автобуси, а також пішоходи. Поки ми просто, як прикордонники, стикаємося з проблемою руху вантажними транспортними засобами. Тобто він ускладнений як з боку Румунії, так і з боку України. Тож ми вирішили поспілкуватися із митингарями і пішки вирушаємо до Румунії. КПП «Сірет» туди зараз прямує чимало подорожуючих. Ми перетнули кордон, спробуємо з'ясувати у протестувальників їхні мотиви. Вирушаємо на місце прикриття траси. Для цього пройти треба декілька кілометрів. Друга довга, але вже майже одразу бачимо припарковані вантажівки. Черга з фур простяглася на багато кілометрів. Водії мерзнуть по декілька діб. Ці хлопці стоять у черзі вже три дні. Кажуть, запаси харчів помало закінчуються. Водії у відчаї. А що будемо ми казати? Вони собі рішають свої проблеми. Сказали вони, коли рішуть, то де нас пропустять. Чужа держава, ми тут є ніхто. Ми в чужій країні, що нам так казати. Загалом страйк фермерів у Румунії триває вже шостий день. Ну і ось ми вже на місці. Протестувальників тут багато. Вони привезли з собою трактори та іншу сільгосптехніку. Йдемо поговорити. Ну, а він міг як породін Україна. Ми не маємо нічого проти українського народу, проти України. Проблема у тому, що Україна виробляє дешевшу продукцію, ніж у Румунії. Ми не можемо виробляти настільки дешево, як у вас. У нас паливо дорожче, добрива дорожчі, насіння більш дорогі. Не говорячи вже про людську працю, ми не можемо виробляти за цінами, як у вас. Переговори фермерів з румунськими урядовцями тривають, і протестувальники вже пішли на деякі поступки для українських водіїв. Пропускають 10 вантажівок на годину. Давид також аграрій, має поля з пшеницею та кукурудзою. Каже, його не влаштовує, що до Румунії везуть українське зерно. До нашої країни заїжджає багато зерна, і ми, як фермери, страждаємо від зниження цін. Хочемо, щоб їх теж оподатковували, а не те, щоб вони просто проїжджали через нас. Як довго збираються блокувати рух, фермери без вагань відповідають. До того часу, як наші питання будуть вирішуватися, скільки треба. Це не залежить лише від нас, залежить від Бухаресту. Маємо там представників, які ведуть переговори із урядом Румунії для того, щоб вони нам надали компенсації, бо не маємо на що прожити. Коли матимемо якийсь результат з Бухаресту, що нам допоможе уряд Румунії, тоді йдемо додому. Загалом налаштовані стояти довго. Атмосфера тут навіть більше схожа на пікнік. А от українським водіям не так весело. Валерій чекає на виїзд до Франції. Рахує кожну хвилину. 46 годин, 39, 40 хвилин. Все на місці. Після майже тижня протестів влада Румунії зобов'язалася повністю субсидіювати сільськогосподарські акцизи до 2026 року. Крім того, румунський уряд задовольнив вимоги про компенсацію збитків, спричинених імпортом з України. Проте фермерам Румунії цього недостатньо. Вимагають, аби запровадили ще й мита на імпорт зерна. І наразі невідомо, чи не з'являться у них нові вимоги, якщо і це задовольнити. З Румунії Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».